Добрий день, українці! Відновлення звільнених від російської окупації регіонів. Зараз гуманітарне завдання номер один на територіях, де немає активних бойових дій. На сьогодні 498 населених пунктів Київщини повністю або частково відновили електропостачання. «Київоблгаз» продовжує роботи в поселеному режимі з відновлення послуги розподілу природного газу у всіх районах та громадах Київської області. Повністю завершено роботи з відновлення газопостачання у 118 населених пунктах Броваського, Вижгородського, Фастівського та частково Бучанського районів. Повністю або частково відновлено надання послуги з централізованого водопостачання у 121 населеному пункті області. На сьогодні залишається без централізованого водопостачання лише два населених пункти Київщини. Роботи тривають. Триває розмінування транспортної інфраструктури на звільнених від російської окупації територіях. Напередодні група саперів обстежила місце під будівництво тимчасового мосту через річку у Вижгородському районі Київщини. За результатами роботи мін немає. Тепер спеціалісти можуть приступати до будівництва тимчасової переправи. Загалом за минулий місяць у Київській та Чернігівській областях інженерно-саперними підрозділами обстежено понад 400 кілометрів залізничних колій та 203 гектари прилеглих територій. Виявлено та знешкоджено понад 2000 тисячі вибухонебезпечних предметів. Послуги інтернет-доступу надаються у 85% населених пунктів. Працюють всі сервісні центри пенсійного фонду України. Відновили роботу 223 приміських та міжміських автобусних маршрутів загального користування пасажирськими перевезеннями. Забезпечені всі райони Київської області. У Харкові продовжується відновлення газопостачання мешканцям міста Героя. Спеціалісти провели роботи з локалізації аварійних ситуацій на газопроводах. У всіх районах проводять санітарне очищення території, обстеження та відновлення житлового фонду. У селах Конотопського району проведено обрізку дерев, благоустрій та упорядкування території, що зазнали пошкоджень під час бойових дій. На Житомирщині дорожники працюють над забезпеченням безперебійного руху транспорту. Наразі спеціалісти влаштовують тимчасову переправу на автомобільній дорозі Р 02 Київ Київ-Іванків-Овруч. Об'їзд поблизу зруйнованого мосту значно спростить просування для місцевих жителів та дозволить безперешкодно перевозити необхідні вантажі. Орієнтовний термін завершення робіт 10 травня. Після звільнення території Чернігівщини дорожні бригади відразу почали роботу для забезпечення безперервної гуманітарної та медичної допомоги. Відкрито рух ще на двох тимчасових проїздах. За п'ять днів збудували переправу на маршруті, який поєднує міста Чернігів та Мена. І ще одна переправа запрацювала на дорозі Р 69 Київ-Чернігів. Щоб відбудувати міста, треба не лише створити нове житло, але й зробити міста комфортними для життя. Українські архітектори, планувальники, дослідники, дизайнери та інженери запропонували волонтерський проект довідника, в якому буде зібрано найкращі світові приклади якісних громадських просторів та описані правила їхнього створення. Кожен, хто буде долучений до відбудови міст, зможе використовувати цей довідник, щоб якісно та швидко проєктувати простори, в яких люди житимуть в задоволення. В довіднику можна буде подивитись та проаналізувати дизайн-код типових міських кварталів та вулиць для швидкого та комплексного відновлення зруйнованих міст. Спеціалісти працюють над створенням каталогу типових елементів всіх вуличних зон фасадів. Входів та літніх майданчиків, пішоходів, озеленення, вуличних меблів, веломережі, громадського транспорту та автівок. Основне в довіднику будуть представлені найкращі приклади сучасних вулиць, які можна реалізувати в нових містах. В багатьох країнах та містах вже наявні подібні довідники, наприклад, американський довідник Global Street Design Guide, в якому описують правила проектування сучасних вулиць, або довідник благоустрію Праги, в якому описують об'єкти в громадських просторах та правила їхнього розташування. Ці довідники дають загальне бачення, якими повинні бути сучасні та комфортні простори. Працюємо 24 на 7, щоб всі якнайшвидше могли повернутись додому. Слава Україні!